Насправді, після 3 травня, коли ЦВК оголосили результати, наступив 30-денний термін, згідно якого має відбутися інавгурація. Я хочу запевнити всіх глядачів, які вболівають за процеси нашої держави, що в цей термін інавгурація буде проведена. Крапка. Ми робимо все. Просто нема варіантів, але ви самі зазначили. Варіантів дуже багато. Насправді ви ще не сказали про ще одну постанову. Ну, я маю на увазі про 30-денний термін. 30-денний термін спливає 2 червня. Так. Це остання дата, такий дедлайн, коли має бути. Тобто остання дата, яка можлива для проведення процесу інавгурації, згідно Конституції, це 2 червня. І я запевняю всіх, що далеко до тієї дати процес інавгурації буде проведений. І новообраний президент отримує всі необхідні повноваження для того, щоб успішно їх реалізовувати. Насамперед, важливо не дата. Важливо те, яка програма дій в нього на 100 днів, на перший рік і на всю 5-річну каденцію. Тому що смикатись так, як відбувається зараз, заради кожного дня, маючи перед собою 5-річний термін, але при цьому не маючи чіткого анонсованого переліку справ, які він збирається робити, ну насправді це, на мій погляд, не дуже професійно.